Ми сьогодні зібралися в нашому міському центрі надання адміністративних послуг. Пройшов місяць з того, як він відчинив свої двері, почав роботу. Він працював, скажімо так, в тестовому режимі, тому що ми вперше надавали такі послуги в такому виді. І, скажімо так, сьогодні він вже може працювати на повну силу. Вже завезено все обладнання, яке дозволяє створити там електронну чергу для того, щоб чернівчани якомога менше часу витрачали на оформлення тих чи інших документів. І хотілося б, там по ходу будемо презентувати деякі інші наші нововведення, а поки що почнемо, скажімо так, з входу в центр надання адміністративних послуг, з рецепції, з електронної черги. Ми знаходимося з вами на першому етапі, коли заявник, завітавши до нас, зустрічають працівники нашої рецепції, які надають первинну консультацію, допомагають отримати талон в електронній черзі до того чи іншого спеціаліста, в залежності від того, що людина хоче отримати в нашому центрі. Тут же ж, от перед вами знаходиться відповідний бокс електронної черги, рядом знаходиться бокс банківських послуг, які може заявник відповідно зразу ж оформити тут же ж плату за ті послуги, які є платними. Наступним, тут, так сказати, первинна йде інформація. Якщо відвідувач зрозумів подальші свої кроки, то він може підходити до бокса і вибирати із меню те, що йому потрібно. Якщо ні, він консультується на рецепції, і працівники рецепції допоможуть. Давайте я зразу продемонструю, що людина прийшла зараз зареєструвати юридичну фірму. Натискає відповідно державна реєстрація юридичної особи. На перших порах людина прийшла за консультацією. От я отримав номер 11, клієнт номер 11 там зараз має загорітися на великому екрані, і я йду в зал вияснити, де то вікно, яке повинно мене прийняти. До робочого місця номер 1.